мстителі, халтура ваше хобі. Ви фабриканти вір і недовір. Зробити вам би по духовній пробі. Вас забракує кожен ювелір. Ха-ха-ха. Номенклатурні дурні. Бюрократи. Пласкі мурила в квадратурі рам. Ваш інтелект не зважить на карати. А що найбільше, просто. На 100 грам. Поету важко. Він шукає істин. Ми – джини в закоркованих пляшках. А ви? Ви хто? Які ж ви комуністи? Ви ж комунізм вдавили в пелюшках! Ви вже його сточили, як хробача. Поезія для ваших топлих тор. Оце, щоб ваші методи побачив. Від заздрощів би луснув Бенкендорф. Нелегко вам, криваві краплі глоду. Крізь наші вірші виступлять колись. Не говоріть від імені народу. Розперетричі ви йому впаклись. О, не, не любить.